Небезпечні дерева. Вже кілька років мешканці вулиці Воронезької борються з гіллям тополі, яке нависає над їхнім будинком. Аби обрізати трухляві віти, з міського бюджету виділили 16 тисяч гривень. Та комунальне підприємство «Зеленбуд» навіть за гроші відмовляється виконувати роботу. Чому, розкаже Христина Темченко. Ці величезні тополі ростуть на території навчального закладу, але їхнє гілля нависає над будинками приватного сектору. Мешканці кажуть, трухляві віти постійно тарабанять по даху і падають на подвір'я. Одне дерево упало на Кузбасскую, тобто на тропинку, де діти ходять, на проїжджу частину. Це добре, що ні машин, ні дітей не було. Друга велика ветка упала на частне володіння, тобто завалила і сарай, завалила і собаку чуть не прибила, мою маленьку. Спиляти власноруч аварійну тополю місцеві не можуть. Ці дерева – власність навчального закладу. Відповідальність за них несе дирекція школи. Починаючи з літа, ми займалися цим питанням. Виконком районної ради на сесії поставили це питання, і сесією депутатів районної ради було знайдено кошти для того, щоб омолодити ці два дерева. Проте 16 тисяч гривень, які були виділені індустріальною районною радою, виявилося недостатньо. За підрахунками Зеленбуду, аби ліквідувати аварійні гілки, потрібно значно більше. Директор школи надіслала комунальникам письмове звернення з проханням показати кошторис. У відповідь отримала відмову у наданні будь-яких послуг. Посилаються тепер Зеленстрой з тим, що у них дуже багато роботи, і вони нам відказали в письменному виді, відказали у виконанні роботи. Деталі відправили письмовий запит до Зеленбуду. Та давати коментар комунальники відмовились. Телефоном зазначили, аварійні гілки не можуть обрізати через відсутність спеціальної техніки. Наразі дирекція закладу шукає іншу підрядну організацію. Десь грудня місяця, я думаю, що ця робота буде зроблена, адже кошти на це існують. І поки це питання вирішується, небезпека і надалі нависатиме над головами перехожих та школярів. Христина Темченко, Олександр Лаур, деталі.